Сьогодні в нас відбувається прекрасне свято День Академії. Зібралися студенти з всіх факультетів для того, щоб відсвяткувати. На святі діє валюта, бджолики. Їх можна обміняти, тут є декілька пунктів обмінів. І ми маємо змогу насолодитися всілякими смаколиками та іншими бенефітами, які нам можуть надати факультети за усі бджолики. «25 років ми стали дорослі. Ми вже в повному розумінні усвідомлюємо свою дорослість, і за ці 25 років ми неймовірно зробили крок вперед, неймовірно динамічний крок. Я думаю, що майбутні історики будуть довго описувати цю неймовірну історію, фантастичну історію відродження Острозької академії. Приват Острозької академії, вітаю всіх викладачів, сподеїв, вітаю Україну з тим, що вона має таку чудову освітянську перлину, як Острозька академія». Thank you.